Дорогі діти, дорога молодь, дорогі священники, сестри і батьки. Кожного року ми зустрічаємося тут у Львові, щоб віддати хвалу Божому дитятку через наше коледування, через нашу спільну зустріч. І також цього року запрошую вас до себе 3-4 січня тут у Львові, щоб ми зустрілися, щоб ми розділили радість різдвяних свят. Ялинка вже готова, а під нею також символічні, як кожного року, подарунки чекають на вас. Христос народився. Славімо Його!